Більше тисячі повідомлень про виявлення невпізнаних тіл із зони АТО зареєстрували в МВС. І поки що встановили особи тільки 2,5 сотень. Задля ідентифікації решти в кожній області створили робочі групи. Вони прийматимуть заяви про зникнення людей та братимуть у родичів біоматеріал для проведення експертиз. Робитимуть усе коштом держави. Потому зібрані зразки ДНК порівнюватимуть. Про збіги буде негайно проінформований слідчий, який направив на експертизу зазначені об'єкти. Після цього буде відповідно проходити інформування родичів про наявність таких збігів. Після чого буде організовано процес впізнання і видачі тіла загиблого.